Перше судове засідання у справі нападу на Анжеліку Білову відбулося у Комунарському районному суді Запоріжжя. Під час засідання жінка надала свідчення про події того дня. Анжеліка згадує, що нападник наніс їй 2 удари. Після того, як вона почала кликати на допомогу свого чоловіка, нападник втік. Коли приїхала поліція та швидка, вона була весь час при тямі і надавала свідчення, наголошує Анжеліка. Після одужання, за словами потерпілої, фізично вона не все може робити, і в неї лишилася психологічна травма. Прийшов чоловік понад домом, а я йшла, тобто з дороги, я заходила до свого під'їзду, а він йшов понад домом, ну, поряд із сусіднім під'їздом. Я дуже чітко запам'ятала тоді його обличчя. І я відкрила двері і зайшла до свого під'їзду. Окрім 2 жінок і цього чоловіка, не було нікого на території подвір'я. Я зайшла до під'їзду і почула ззаду мене, приблизно на 2-му поверсі вже, я чую, що хтось зайшов до під'їзду. У мене в сумочці був газовий балончик. Я розуміла, що це йшов той чоловік. Я трохи призупинилася для того, щоб дістати із сумки балон. І у цей момент я відчула удар у ліве плече. Він встромив мені ножа у правий бік між ребрами. І тоді він одразу після цього він вбіг. Під час судового засідання прокурор комунарського відділу Запорізької місцевої прокуратури номер 2 Станіслав Кравець просив лишити запобіжний захід тримання під вартою, оскільки нападник вже був судимий раніше. Захисник обвинуваченого клопотав змінити на цілодобовий домашній арешт. Обвинувачується вчинення особливо тяжкого кримінального правопорушення, передбачена частина 2 статті 15 пункту 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Відповідно до Кримінального кодексу України покарання, яке може понести особа, звісно, в разі доведення вини обвинуваченого в судовому засіданні, це позбавлення волі аж до довічного позбавлення волі. Про зміну запобіжного заходу від тримання під вартою на домашній арешт відмовити, клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу від тримання під вартою відносно Пасухіна задовольнити, продовжити запобіжного заходу від тримання під вартою відносно обвинуваченого Пасухіна Володимира Миколаївича строком до 24.10.2020 року. Наступне судове засідання відбудеться 21 жовтня 2020 року. На ньому заслухають свідків. Дуже важливе визнання цієї справи і кваліфікація як акту фемініциду, тому що цей напад був здійснений, на мою думку, на мене як на жінку. Фемініцид – це умисне вбивство жінки тільки тому, що вона жінка. Фактично ми розпочали судовий розгляд по кримінальному провадженню відносно Пасухіна. Останній обвинувачився у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з мотивів вчинення злочину з хуліганських мотивів. Далі по справі будуть викликані свідки. Суд також погоджується з тими доводами сторони обвинувачення про існування ризиків того, що в разі, якщо не буде продовжено саме такий запобіжний захід волі тримання під вартою, обвинувачення просто втече, не прийде наступне судове засідання, бо вчинене ще нове кримінальне правопорушення, адже характеристики особи вказують на те, що вона схильна до вчинення саме таких особливо тяжких злочинів. Нагадаємо, напад на керівницю громадської організації «Запорізький ромський центр Лечодром» Анжеліку Білову здійснили 24 жовтня 2019 року у Комунарському районі Запоріжжя. Невідомий переслідував жінку від крамниці до будинку, де вона проживає, і в під'їзді наніс 2 удари. Підозрюваного затримали того ж дня. Маргарита Галіч, Юлія Сенек, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.